У Кам'янському ремонтують дороги на територіях лікарень. По новому асфальту швидкі рухатимуться безпечніше. Буде комфортніше і хворим, яких доправляють до медзакладу, і тим, хто перебуває на лікуванні. Особливо тим, хто пересувається на візках. Як просувається реконструкція, перевірив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території 7-ї лікарні. Виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7-ма, 8-ма, 9-та лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень. Лікарні, медицина завжди була для мене пріоритетом. Останні роки наші медики спасали нас від COVID-19. Зараз вони спасають наших поранених бійців. Ми шануємо труд наших лікарів, тому робили все і будемо робити для того, щоб наша медицина в нашому місті була в належному рівні. Людям, які перебувають у травматологічному відділенні, які пересуваються на візочках, їм буде набагато зручніше пересуватися територією лікарні. Ми почали від травматології, я ж тільки заходимо, такі були ями. Я дуже вдячна, це така гарна лікарня, такий персонал і тепер така гарна дорога.